Вітаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Росія зруйнувала їх життя та стерла з лиця землі їх домівки. Дах над головою вони знайшли у Дніпрі. 17 родин переселенців отримали смарт-квартири. Листя, зречені війною, та біль, вилитий у метал. У галереї Дніпра демонструють захисний шар. Лягаєте спати, а заснути не можете? У Всесвітній день сну фахівці поділились секретами, як боротися з безсонням. Про це та інше більш детально. Комфортне та безстрокове. У Дніпрі 17 родин переселенців отримали новенькі смарт-квартири. Житло безкоштовне, його облаштували у гуртожитку одного з вишів міста. Зробили капітальний ремонт, закупили сучасні меблі та постелили свіжі постілі. Скільки тривали роботи та чи подобається нова домівка вимушеним гостям, знає Анастасія Вільхова. Зараз тут стоїть дитячий галас та запах нових меблів. Та ще 5 місяців тому приміщення мало ось такий вигляд. 3 місяці пошуку приміщення, потім капітальна реновація. Відтак, в теплих та затишних стінах люди, які втратили домівку, зможуть розпочати життя з нуля. Прихисток тут знайшла сім'я Супенко. Ще у березні пані Алла та її 2 дітей евакуювалися з Донеччини на захід України. Там до червня жили в кабінетах одного з ліцеїв, потім повернулися до рідного Українська. Прожили до серпня, побули вдома і переїхали. Стало гучніше, тобто бойові дії не закінчуються, а тільки продовжуються. І заради дітей, тому що їм страшно, вирішили виїхати сюди. Тоді сім'я Супенко оселилася в шелтері на базі одного з заводів Дніпра. Це так було якесь здання, його переробили у шелтер. Оце ми цей час весь проживали і проживаємо там. Там, де ми живемо, нам дали 2 маленькі подушки, а там ще вже все, остальное треба самим шукати десь. Соціальне житло надаватиметься родинам з дітьми. І хоча малі ще не встигли заселитися, та, схоже, їм тут затишно. А дітям мені подобається, що ми тут рисуємо, що таке робимо, поділки класні. Ми тут рисуємо, граємо. Кімнати для переселенців розміщуються на 3-му поверсі одного з гуртожитків Дніпровської політехніки. А от реконструювали житло коштами Української студентської ліги, IT-компанії Fiverr, фонду «Співдія» і центру прикладної освіти «Логос». Отримали благодійники і гранти від міжнародних гуманітарних організацій. Це у нас довгострокове житло для людей-переселенців. Тобто люди, які були вимушені покинути свої домівки, і зараз вони проживають або в шелтерах, або знімають квартири, але їх не влаштовують умови. І тому ми зробили ось такий унікальний, як ми вважаємо, простір. На поверсі 17 спалень, а ще 10 санвузлів, 2 кухні, 2 їдальні та зони відпочинку, пральна та прасувальна. Всі приміщення укомплектовані, є ліжка, матраци, подушки, постільна білизна і ковдри. На кухнях – посуд та столові прибори. На цьому поверсі 10 років не було нічого. Ні кімнат, ні дверей, ні сантехніки, тобто повний нуль. Із цього нуля ми зробили те, що сьогодні ви бачите. Це центр, в якому комфортно зможуть проживати 56 внутрішніх переміщених осіб. Це 17 родин, які будуть проживати в окремих, як ми кажемо, смарт-квартирах. Проживання безкоштовне. Єдина умова – оплата комунальних послуг. І хоча поселені лише через 2 дні, але охочих багато, тож благодійники вже планують розширятися. Ольга Величко, Анастасія Вільхова та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий». 500 одиниць зброї та боєприпасів залишається на руках у мешканців Дніпропетровщини. На добровільну здачу оружя є 10 днів. Про це повідомив голова Дніпропетровської військової адміністрації Сергій Лисак. На початку Великої війни українцям надали зброю для захисту родин та домівок. 2000 одиниць стрілецької зброї видали мешканцям Дніпропетровської області. Хто не поверне озброєння за вказаний термін, буде відповідати за законом.
заробляли 5 мільйонів гривень щомісяця. На Дніпропетровщині накрили шахрайські кол-центри. Серед їх організаторів – довірена особа вора в законі на прізвисько Лаша Сван. Ціллю аферистів були виключно іноземці. Зловмисники телефонували за кордон, представлялись правоохоронцями або працівниками іноземних банків та випитували дані банківських рахунків. Більшість потерпілих – громадяни Литви. Під час обшуків було вилучено 200 тисяч гривень, комп'ютерну техніку, зброю та автівки. Підозрюваних затримали. Горіла тераса. Вночі у Кривому Розі палала прибудова житлового будинку. Вогонь знищив дах та домашні речі, пошкодив стіни. За 15 хвилин пожежу загасили, люди вціліли. Присвоєння звання Героя України Євгенії Дудці. Така петиція з'явилась на сайті президента України. Пресофіцерка обласного управління ДСНС Євгенія Дудка отримала поранення 10 квітня 2022 року. Того дня рашисти атакували аеропорт Дніпра. На місці працювали вогнеборці, в тому числі і Євгенія. І в цей момент окупанти ще раз вдарили по литовищу. Спочатку ДСНСницю рятували в Україні, потім доправили в клініку Німеччини, там вона лікувалась півроку. У лютому Євгенія повернулася в Україну. 11 місяців вона боролася за життя. 7 березня її серце перестало битися. Підтримали петицію за присвоєння Євгенії Дудці звання Героя України наразі понад 1000 людей. Щоб звернення розглянув президент України, необхідно зібрати 25 тисяч голосів. Медики швидких Дніпропетровщини отримали 600 бронежилетів. Їх передали волонтери громадської організації «Львівський оборонний кластер». Жилети сертифіковані, зручні та легкі. Для зберігання необхідних речей і кріплення під турнікет є кишеня. Це не перша броня, яку передають львівські волонтери. Торік 150 штук захисних жилетів отримали рятувальники нашої області. Вони живуть з нами в одному під'їзді, їздять тим же тролейбусом на роботу, стоять поруч у черзі в магазині. І ми навіть не здогадуємося, це наші герої. Завдяки ним ми в теплі пережили цю зиму, якою нас лякали і якою ми дійсно боялися замерзнути. Тепловики. Напередодні дня працівників житлово-комунального господарства вони отримують заслужені слова подяки. Почесні відзнаки вручили слюсарям, електрикам, енергетикам та майстрам. Ми очікували блекаута, і всі ми бачили, як ці хлопці та дівчата працювали десь, коли по коліна в крижаної воді. І тільки завдяки їх зусиллям нам вдалося, скажімо так, уникнути дуже негативних сценаріїв розвитку подій. Та самі тепловики себе героями не вважають. Скромно приймають вітання та дякують навзаєм. Кажуть, просто продовжували працювати і робити все, аби попри підступність окупантів, Дніпро зміг пройти зиму з найменшими незручностями. Я ж теж мешканець цього міста, ви розумієте? Я розумію всіх, хто сидів без світла, без тепла, без яких-то додаткових там, умов. Маєте? Поэтому, ну, дуже хочеться нашому населенню доставляти тепло не тільки в квартири, а й везде. Я дуже вдячна керівництву, що ми всі залишились тут. Ну, саме керівництво нікуди не поїхало, ніхто не вивозив сім'ї, і ми всі працювали. Було страшно, було тривожно, моторошно, як я кажу, але ми всі продовжували, що наша праця, вона корисна, її треба робити. У мене прям сльози течуть, я не можу казати. І для мене це нагородження було дуже неочікуване. Я дуже вдячна. Сучасність, безпека та енергоефективність. Фахівці міської аварійної служби повністю замінили електропроводку у будинку по вулиці Пилипа Орлика у Дніпрі. Його збудували понад півстоліття тому і відтоді мережу не модернізовували, проводили лише поточні ремонти. Місцеві розповідають, вони самостійно провели силовий кабель, а комунальники поміняли зношену електрику, а також алюмінієві дроти на мідні. А ще у житловому будинку тепер новий кабель у ліфтові та до загального лічильника.
по даному будинку виконана заміна стояків, електропроводки, заміна рубильника в щитовій, ремонт щитової повністю, установлене модернізоване освітлення і стоїть сутінковий датчик. Це для автоматичного вмикання освітлення внутрі будинку. Чехія має намір відкрити у Дніпрі генеральне консульство. Про це представники чеської делегації повідомили під час зустрічі з мером Борисом Філатовим. Міський голова наголосив, для Дніпра важлива співпраця з іноземними партнерами, бо це інвестиції, технології та робочі місця. Також Борис Філатов висловив надію, що після перемоги України Чехія допоможе з відбудовою аеропорту, який зруйнували російські загарбники. В свою чергу, представники чеської делегації наголосили, будуть підтримувати Україну, скільки це потрібно. Стосовно самого Дніпра, підтримуватимуть енергетичну та транспортну інфраструктуру, медицину та соціальну галузь. В обіймах Морфея. Сьогодні відзначаємо Всесвітній день сну. Щорічно в останню п'ятницю напередодні весняного рівнодення людство згадує про важливість сну у нашому житті. Нині чи не половина населення світу не висипається як слід, а українцям останній рік додав неабияких стресів, що теж позначилося на нічному відпочинку. Як боротися з безсонням, поради збирала наша Ніколь Савченко. Світлані трохи більше 20. Та що таке ніч без сну, їй добре відомо. Вже півроку її мучає безсоння. Пробувала і пігулки пити, і баранців рахувати. Все по цимбалах, як то кажуть. Я не можу або заснути, або не можу прокинутися. Іноді ще бувають такі моменти, що я там можу заснути там об 11 годині вечора, ночі, прокинутись о пів на першу, потім я не сплю до 5 ранку. Засинаю, пробую заснути, я сплю по 20 хвилин. І таких, як Світлана, тьма тьмуща. Нині погано спить приблизно 40% дорослого населення світу, говорить лікар-психіатр Костянтин. Особливо активно розлади зі сном нині атакують українців. Та здебільшого зараз лікують тривожно-депресивні або невротичні захворювання. А на сонні проблеми закривають очі, додає лікар. А даремно. Це може привести до фізичного та психологічного виснаження людини. Це знижує її продуктивність, ефективність, це знижує настрій, це знижує мотивацію. Якщо у людини є люба хвороба в доклінічній формі, тобто вона нічим себе не проявляє, на тлі безсоння вона може перейти в клінічну фазу. Довго крутитеся в ліжку, прокидаєтеся серед ночі й до ранку не можете заснути. Часто втомлюєтеся впродовж дня та через силу робите щоденні справи. Ось вони, перші дзвіночки. Та відразу ковтати пігулки не варто. Допомогти можуть і прості поради. Лягаємо спати і прокидаємося в той самий час в будні та вихідні. Не лягайте спати голодними або тільки поївши. Гігієна сну – це прості елементарні речі. Тиша, темрява, провітрена кімната, комфортна температура. Відмова від гаджетів за кілька годин до сну. А ще інформгігієна та прогулянки. Також перед сном треба зняти м'язові спазми та навести лад в голові. Перше – це треба розслабити тіло, це фізичні вправи. Краще за все – це йога. Друге – це робота з психікою, тобто, що ж це йога-нідра. Вибираємо для себе зручний варіант, який ми знайшли в Ютубі, і пробуємо слухати перед засинанням. І третє – це дихальні вправи. Йога-нідра – це своєрідна медитація для розслаблення та сну, а дихальні вправи допоможуть заспокоїти нервову систему. Робимо повний видох, видох і трішки живіт втягнули. Потім ми робимо дуже довгий і глибокий вдох. Другий етап. Ми робимо його повільнішим, але глибоким. Дуже довгий видох. Нескінчений видох. І третій етап. Ми його робимо
коротшим. І так кілька разів. А ще проти безсоння можна спробувати ароматерапію. Дуже класно працює апельсин. Ефірна олія апельсина – це одна з ефірних олійок саме групи сна. До неї належать бергамот, мандарин, лаванда та апельсин. Але у ароматерапії є дуже важливий принцип – принцип схвалення аромату. Тобто обирайте лише вподобані аромати, що не викликають роздратування. А вивільнити заспокійливий запах допоможуть аромадифузор та аромалампа. Якщо нема таких у нас девайсів, то це не є якоюсь проблемою. Ми можемо взяти ватний диск, на нього нанести ефірну олійку, покласти біля подушки, і так само воно буде розпилюватись, ми отримуємо свій гарний сон. І ще простіше можна зробити. Можна взяти флакончик і дихати там 5-7 хвилин перед сном. Головне – обирати лише якісні ефірні олії. А ще – не гратися з самолікуванням. Якщо прості методи не допомогли, необхідно звернутися до лікаря. Серйозні розлади зі сном має зцілювати спеціальний фахівець. Сон має бути таким, щоб людина легко пробуджувалася та була повна сил, енергії, оптимізму, наскільки це можливо. Який би аромат ви не обрали, нехай він подарує вам якісний сон. Бажаю вам, щоб ви прокидалися у передчутті нового дня у дуже гарному настрої. Солодких, міцних, а головне спокійних снів вам бажають Ніколь Савченко, Сергій Язовських, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Піти на екскурсію, дізнатись цікавинку про рідне місто чи навіть відчути Дніпро на смак. Все це можна зробити з телефону. У Дніпрі з'явився туристичний чат-бот. Це такий собі гайд містом у Телеграмі. Сервіс поділений на категорії: плануєте подорож, календар заходів, екскурсії, корисні контакти, є й розділ про місто. Цікаві факти про Дніпро зможуть дізнатись і містяни, і переселенці. Працювали над чат-ботом 2 місяці, але розробники відкриті до будь-яких пропозицій від користувачів сервісу. Ви переходите за посиланням, передивляєтеся всю необхідну інформацію, телефонуєте до того гіда, який вам сподобався, і таким чином реєструєтесь. Не всі міста мають такі чат-боти, так, оскільки це постійно треба його наповнювати, оскільки постійно треба інформацію оновлювати. Ну, якщо будуть побажання, якщо будуть якісь рекомендації, то, звісно, ми його будемо змінювати. До 65-річчя письменника-краєзнавця Придніпров'я. Творча зустріч з Миколою Чабаном зібрала друзів, колег та шанувальників його творчості. Святковий вечір пройшов у форматі інтерв'ю. Влаштували живу розмову з письменником, під час якої він відповідав на запитання про своє життя, письменництво та історично-краєзнавчу діяльність. Організували і виставку вже відомих книжок ювіляра та презентацію нових. Захід супроводжувався українськими піснями. Я питаю про те навесні, солов'я, я запитую серце своє. Я виріс в застійні часи, коли багато історій від нас приховувалося, насамперед української історії. Тому мені хотілося якось людям, яких зробили манкуртами, які не пам'ятали свого коріння, бути корисним і відкривати якісь материки, заповнювати білі плями. От у цьому, мабуть, було моє покликання, як я його розумію. Загалом Микола Чабан написав 38 книжок. Це й глибокі розвідки з історії, і повернення із забуття талановитих людей України, і події, що уславили наш край. Микола Петрович належить саме до тих дослідників, розвідників нашого краю, які все робили вперше. Вже пишуться і курсові, і дипломні роботи, і захищаються дисертації на основі його книг. Це наша спадщина, це те, що ніколи не зів'яне, і те, що нам завжди допомагає жити і рухатися далі. В великій мірі та війна, яка зараз відбувається в Україні, вона ж через те, що історію нехтували, нашою правдивою українською історією нехтували, чи перекручували, або ще є такий вислів, коли
історію пишуть завойовники, то ця історія завжди буде горем для поневолених. Так і трапилось. Захисний шар – таку назву має експозиція у галереї «Артсвіт». Автор робіт – харків'янин Костянтин Зоркін. Це перша виставка художника у Дніпрі. Як приймають витвори митця в нашому місті – далі у сюжеті. Перші роботи для цього проєкту автор зробив у березні 22-го. Арт-об'єкти символізують собою розпач людини через війну. Цей проєкт «Захисний шар» – це, можна сказати, що рефлексія на війну, можна сказати, що це все одно про життя і смерть, це ті теми, з якими працював художник і до цього. І як він зазначає у вступному коментарі до виставки, що зараз ці теми стали не абстрактні, зараз ці теми стали дуже конкретні. Слово «смерть», слово «життя» – це ті теми, які стали доволі предметними, конкретними для нас всіх. Арт-об'єкти представляють собою метафоричний показ сьогодення. Художник показав листя дерев, які зречені війною. На виставці представлені і макет голови та маска капкан. Маска є символом всіх негативних емоцій, які зараз проживають українці. Тому вона зроблена з металу. Макет голови, навпаки, зроблений з дерева, у протиставлення залізної маски. Основним лейтмотивом експозиції є біль та тривога. Ті почуття зараз переживає як природа, так і людина. Назва проєкту «Захисний шар». Через неї автор намагався донести біль кожного українця. Стан тривоги, коли навіть рідна домівка стає небезпечним місцем. Назва з'явилася в кінці. Я зрозумів, що «Захисний шар» – це про людей. Тому що зараз люди стають захисним шаром, і не будинки захищають людей, а люди – будинки. «Захисний шар» – це про те, чого ми не можемо просто навіть усвідомити масштаби, скільки людей нас захищає і що ми самі робимо для свого захисту. Однією з особливостей виставки є те, що більшість арт-об'єктів зроблена з металу, що є нетиповим для художника. Зазвичай Костянтин працює з деревом. За словами працівників галереї, за допомогою металу автор передає каліцтво та знівеченість людської душі у період війни. Виставка має успіх, кажуть галеристи. Арт-об'єкти нікого не залишають байдужими. Дуже класно спостерігати за те, як митці втілюють якісь свої внутрішні переживання, ну, які відображаються у всіх людей в такі проєкти. Дуже круто, як вони працюють з природними матеріалами. Виставка працюватиме до 24 квітня в галереї «Артсвіт». Вхід вільний. Даниїл Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». В парку на житломасиві «Північний» встановили нові лави та годівнички для птахів. Все виготовляли власноруч робітники зони відпочинку. Лавки екологічні, з дерев, які впали під час негоди або були аварійними. Ідея прийшла від нашого співробітника Володимира Філіпенка зробити лавки власноруч. Наразі встановлено 3 лавки, готуємо ще 3 лавки, також будуть бетонні урни, встановлені згодом, і також наш співробітник Олена Копаєвська, дуже талановита дівчина, виробляє годівнички для білочок та птахів. Також сьогодні одну встановили, також очікуємо ще 3. Я коли іздалека побачила, я вже була в восторгі, що тут з'явилися люди, які щось роблять. А коли я побачила ці лавочки, товариші, це ж сказка. Я даже во сне не могла, мені це присниться, вот то, об этом только можна мечтати. А хто не знає, чим зайнятися у ці вихідні, хапайте граблі та віники і йдіть у ботанічний сад, що на проспекті Гагаріна. У суботу, 18 березня, його двері відкриті для всіх, хто бажає допомогти руками. З 9 ранку там прибиратимуть доріжки. Хто хоче долучитися до весняної толоки, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. Весна обов'язково переможе і заграє синьо-жовтими барвами. Тримаємо стрій, ми – мужня країна, Україна!